На трасі з сполученням Київ-Одеса рейсовий автобус зіштовхнувся з вантажівкою. За словами очевидців, водій автобуса, який рухався з Одеси до Києва, заснув в дорозі та в'їхав у припаркований автомобіль з увімкненою аварійкою. ДТП сталося в районі селища Криве Озеро Миколаївського району. В рейсовому автомобілі перебували 39 пасажирів та двоє водіїв. Другий кермувальник перевізника та 17 людей зазнали травм. Під час зіткнення передню частину автобуса, де був напарник, понівечило вщент. Рятувальники діставали його за допомогою спецобладнання. Наразі чоловік перебуває в реанімації, а 16 інших людей госпіталізували до лікарень. Восьмеро травмованих вже залишили медичний заклад. Підписуйтесь на канал Фактів ICTV у Ютуб та стежте за найактуальнішими і найоперативнішими новинами з України та світу.